Хмельниччину вважають однією з флагманів децентралізаційного реформування. Наша область – одна із перших, де процеси децентралізації відбуваються активно. На сьогодні в області створено 26 громад, їх площа становить 43% від загальної площі області, і в громадах задіяно 27% загальної чисельності області. І чимало програм реалізується за підтримки Європейського Союзу, зокрема Швеції. Про це йшлося і під час робочого візиту на Хмельниччину надзвичайного і повноважного посла Швеції в Україні Мартіна Хакстрема. Дуже важливо, як для мене і моєї країни, почути, що ці проекти, які ми впроваджуємо в сфері реформ, вони також підтримуються на місцевому рівні. Шведсько-український проект підтримки децентралізації в Україні надає практичну допомогу просуванню реформ на основі досвіду Швеції та країн ЄС. Він спрямований на зміцнення професійного потенціалу, здатного реалізовувати реформи в об'єднаних територіальних громадах, сприяння створенню регіональної команди консультантів, які будуть навчати представників громад у сфері ефективного управління освітою. Децентралізація освіти, проведення навчання-тренінгів дає новий імпульс у розвитку освітянської сфери. І вже відчутні результати від реалізації проєкту в області, переконує Олександр Корнійчук. У грудні 2016 року проєкт спільно з Департаментом освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації і Дунаєвецькою об'єднаною територіальною громадою створив першу спеціалізовану онлайн-платформу «Кращі практики управління освітою». Сьогодні ресурс наповнюється успішними кейсами і прикладами рішень щодо управління освітою в громадах всіх областей України. Ну і це лише початок. Це підтримка Міністерства освіти щодо збору статистичних даних, а основне щодо формули розподілу освітньої субвенції, тому що від цього залежить, скільки коштів яка адміністративна одиниця отримає. І друге, це те, що пов'язано з організацією управління освіти в об'єднаних територіальних громадах. Відверто кажучи, оцей проект і те, що робить департамент Хмельницької області освіти, він нам дуже допомагає. Хмельницька область в цьому питанні має лідерство. Візит пана надзвичайно повноважного посла Королівства Швеції в Україні, пана Мартіна Хакстрема, заступника міністра освіти пана Павла Хобзея, перш за все свідчить про визнання певних наших досягнень у сфері децентралізації власне в освіті. Фактично ми створюємо нову систему освітнього менеджменту. Власне, в цих громадах маємо гарні напрацювання у створенні ефективної освітньої мережі і активно працюємо над підвищенням якості освіти. Посол Швеції задоволений перетвореннями в Україні, особливо, що стосується реалізації реформ на регіональному рівні. Переконаний, що Хмельниччина може стати у цьому прикладом для сусідів. And the reason why they chose, because it's actually their choice to carry out this project. Хмельницька область є лідером і піонером у сфері децентралізації і напрямку освіти, оскільки тут є об'єднані громади, які відрізняються не тільки за кількістю, є великі та маленькі, а також і за якістю. Тому буде цікаво, як цей проект буде впроваджено в Україні, оскільки після цього даний досвід можна буде поширити на всю країну. Experiences that are really relevant for the whole of Ukraine.